Українське Євробачення у Британії. Пісенний конкурс 2023 відбудеться не в Україні. Це остаточне рішення Європейської спілки радіомовлення і телебачення. І хоча за традицією конкурс проходить в країні-переможниці, організатори вирішили, що через війну Євробачення в Україні небезпечне. Тому обрали Британію. Вона прийматиме міжнародний пісенний конкурс вперше за 24 роки. Однак Україні обіцяють автоматичне місце у гранд-фіналі разом із Великою п'ятіркою країн-організаторів конкурсу. А ще шоу в українській тематиці та створення логотипу, який відображатиме унікальні обставини проведення конкурсу. Чи справедливе таке рішення та чи варто було наполягати на проведенні конкурсу в Україні? Давайте запитаємо у дніпрян. Справедливо те, що Євробачення проводять у Британії, а не в Україні, хоча перемогли ми? Ні, це несправедливо. А чому? Тому що перемогли ми, тому повинні тут проводити Євробачення. А ви як вважаєте? Майже так само, але ж бо тут в нас війна, тож це може бути небезпечно. Дуже хотілося б в Україні, але у мирні часи. Справедливо, вважаємо. Ну, мені здається, якщо ми переможці Євробачення, то ми і повинні в своїй країні відсвяткувати це, зустріти іноземців, показати, яка наша країна гарна, заможна, що які тут люди. Ми повинні підтримувати цілісність України. Ми повинні, для нас це якась підтримка і культурна, і це дуже сильно грамотно і правильно. А чи доречно було б проводити в Україні, дивлячись на питання безпеки, взагалі, от війни, навіть якщо вона закінчиться? Война может закончиться в любую минуту, да. С точки зрения безопасности, наверное, это не может быть не совсем адекватно. Это единственный минус. Ну, мне здається, що це наш шанс. Ми його отримали, і ми маємо ним скористуватися. В связи з тим, що у нас таке положення вещей, неизвестно, коли це закінчиться, наверное, це буде благоразумно. Тобто, дивлячись питання безпеки, це все ж таки. А от з питання все одно там справедливості, чи не образливо те, що перемогли ми, а приймає інша країна. Хоча це такий шанс був для нас. Ну, я думаю, що у нас ще буде шанс прийняти Євробачення і остальні конкурси у себе на нашій території. Чесно говоря, я навіть не задумувалася над цим питанням. Мені все одно, чесно говоря. Ну, можна в бомбоубіжищі Євробачення провести. Ну, тут нічого такого. Але головне, щоб у нас було, так? Так.